Квітневі заморозки. Після великодніх рекордно теплих днів до Сум знов прийшли холоди. Вночі позначка термометра опускається нижче нуля, чим тягне вниз і середню добову температуру. Вона становить близько 5 градусів за Цельсієм із плюсом, тоді як середній показник на цей період – 8 градусів тепла. Синоптики розповідають, холоднеча у квітні не аномалія, таке буває приблизно раз на 3 роки. Втім, обнадіюють, через кілька днів сумчан знов грітиме сонечко. 21-22 квітня збережеться така прохолодна погода, як зараз. Будуть невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вночі температура становитиме десь до 3 градусів морозу, а вдень прогріватиметься повітря до 5 градусів тепла. А вже починаючи з 23 квітня опади припиняться, відбудеться підвищення температури. І десь до кінця квітня у нас вдень температура буде від 16 до 17 градусів тепла, а вночі не нижче 6-8 градусів.